Добрий вечір! Добрий вечір! Hello, everybody! And hello, everybody on our online stream! Ми сьогодні маємо наш прямий ефір. Тоді всі скажуть «Привіт, Америка!» і всі інші країни, що тут. Ми маємо нашу прем'єру сьогодні «Кабаре на кордоні». Це є перший спільний проєкт між наша театральна компанія, наші ETC, експериментальний театральний клуб, і La Mama і Culture Hub. So I was just letting everybody know that this is our first collaborative project between NASHI ETC here in Kyiv, NASHI Experimental Theater Club, and La Mama and Culture Hub. Ми перекладаємо титр по-американськи на Downtown Variety Ukraine Edition, але тут в Україні ми його називали «Кабаре на кордоні». Also letting everybody know that in America and in all other English-speaking countries, we have titled this Downtown Variety Ukraine Edition. And here in Ukraine, we are calling it Cabaret on the Border. Що вам сказати? Це було дуже довгий і важливий процес, що ми всі спільно працювали, ці 5 абсолютно творчі і неймовірні працьовиті театральні компанії, що ви будете бачити сьогодні вечір. This has been the long, hard work of 5 incredibly talented theater companies, hard-working theater companies. Ми всі спільно живали одне натхнення, і це була думка перетинання кордонів. І вони всі брали це натхнення, живали їхній особистий стиль і інтерпретація театру, і вони видумали ці нові етюди, що ви будете бачити сьогодні вечір. They all collectively used the same source of inspiration, which was the idea of crossing borders. And over the course of 6 weeks, they developed this project that you will now see here today. Дуже-дуже вдячні до американського амбасади тут в Україні, що нам підтримали у нашому проєкті. We're incredibly grateful to the American Embassy here in Ukraine who supported us and helped us realize this project. І ми щиро-щиро вдячні до La Mama і до Culture Hub, що вони нам дають це можливості показати американські, щоб показати українські наративи, що є видумані і показані в Україні міжнародно. We're incredibly grateful to La Mama and to Culture Hub to give us the opportunity to tell Ukrainian stories internationally by Ukrainian artists through Ukrainian voices. Тоді пару речей, що я буду сказати. Через цього, що ми маємо прямий ефір, всі ці маленькі коробки, що ви бачили на екрані, це всі наші глядачі. Тоді ви вже мали ваше спільне інтимне відношення тут у приміщенні. I was just letting everybody know that every single one of those little boxes was actually one of you, our audience members on the online stream, and you have now had your first piece of interaction with the audience here in Ukraine. Тоді прошу сфотографуй і постав відео, але прошу не фотографуй і знімай відео від цілої програми. Ми ще хочемо залишити якийсь сюрприз для інших. Але прошу тегити наші ETC, коли ви щось постите на соцмережі. I'm just letting everybody know that they should feel free to take videos, take photos, but they have to tag NASHI ETC. And on the live stream, you can also do that
also tag Наші ETC and La Mama and Culture Hub. Крім цього, я просто дуже вдячна, що ви всі присутні, що ви берете участь в цьому проєкті, що дуже-дуже важливо для нас. Ми у нашій відчуваємо, що українські голоси і українська творчість може міняти світ. І ми хочемо підтримати ці голоси і підвищити їх, щоб міжнародний світ може чути це, що ми тут хочемо сказати. And last but not least, I wanted to say that I'm really grateful to all of you who are here because we at Наші really believe that Ukrainian voices and Ukrainian stories can change the world. And we're doing everything we possibly can to encourage that and uplift those voices. Тоді остання річ, що ми всі спільно знали, ми будемо мати коротку розмову з La Mamою і з глядачами на прямий ефір в кінці вистави. Тоді, як у вас є будь-які питання чи думки, чи щось, що ви хочете перекладати до нашого міжнародного глядачі, прошу подумай про це, бо я багато про що говорити. I'm just letting everybody know that at the end of the show, we will have a small Q&A, talk back interaction that will allow people on the live stream and people here in Ukraine to communicate with each other. And don't worry, we will translate for everybody. Ми будемо всім перекладати все. Я щиро вам дякую ще раз, і я вас запрошую на кабаре на кордоні, Downtown Variety Ukraine Edition. Привіт. Мене звати Діма. Це я трохи втомлений, шукаю касу. Ця фотка багато років зі мною. Люблю її. Я роблю цей запис 1 листопада 2023 року. В Києві. На вулиці дощить. Вдень плюс 15, ввечері буде 10 градусів. Не курю 3 місяці. Користуюсь гелем для проблемної шкіри. Лежачи піднімаю 70 декілька разів. Сьогодні тема англійської – модальні дієслова. Газа, Ізраїль, Авдіївка, Запорізька область. Концерт був не. Знову хочуть від'їжджати Довженко центр. Помер Чендлер. Хеллоуін. Я не знаю, що станеться за цей час. Між записом і днем, коли ти будеш це слухати. Я не знаю.
Принаймні, якщо ти вже слухаєш цей запис, то на ядерку не перейшли. І про концерт ви не забули. А Довженко-центр все далі намагається віджати. Геш? Сьогодні, 1 листопада 2023 року, ми трохи погуляємо з тобою. Але твій день буде іншим. Між нами тижні або місяці, і, напевно, вже щось змінилось. Ти сидиш у будинку кіно і дивишся виставу «Кабаре на кордоні». Будинок збудований у 1974 році у стилі радянського футуризму. Архітектор Федір Боровик. Тут є декілька кінозалів, бар «Чарлі Чекпойнт», закрита бібліотека, музей українського кіно, в Вікіпедії написано, а також функціонує ресторан «Вавилон», в якому ти зараз сидиш. Тож ми трохи погуляємо. Це буде прогулянка любителів кіно. Кіно всі люблять, на відміну від театру, а тим більше кабаре. Це 1 листопада 2023 року. Режисерка і продюсерка Романа на репетиції. На столі камера, сумка, комп'ютер, рекордер, стаканчики від напою. Позаду драбина для фіксації камери. Романа дивиться на годинник і готується до глядача. З ресторану «Вавилон» ми спускаємось у вестибюль. І виходимо на вулицю. Біля входу до будинку кіно ростуть чорнобривці. Якщо стояти спиною до будинку кіно, ми повертаємо ліворуч на перехрестя. Це Олімпійський стадіон в Києві. Відкрито ще в далекому 1923 році, реконструйовано в 2011. Уже майже 2 роки в Україні на футбольні стадіони не пускають вболівальників. Можна помітити фірмовий магазин донецького шахтаря. Раніше це не можна було уявити собі, щоб в Києві на стадіоні був фірмовий магазин донецького шахтаря. Але в Донецьку зараз вони не можуть мати фірмовий магазин. Не думаю, що це зміниться, коли ти будеш слухати цей запис.
Потім ми повертаємо на вулицю Еспланадну. Ми проходимо квітковий кіоск. 1 листопада продавець пішов з кіоску на 1 хвилину. Або ж він на відстані 1 хвилини. На вулиці ми можемо побачити торгівельний центр «Булівер». На ньому рекламна компанія, яка займається ставками у спорті. На самому вершечку є ще реклама Ощадбанку, тобто банк, який заощаджує кошти. На цій вулиці можна здивити ще одного продавця квітів. Він продає айстри та гранатове вино. Чи будуть квіти взимку? Місто змінюється щоденно. Це як повільне, але кіно. Ти можеш бачити це кіно. Далі ти повертаєш на вулицю Рогнєдинську. І тут я хочу порекомендувати кіоск зі справжнім кошерним фалафелем та хумусом. Кіоск називається «Кіпіш». 1 листопада 2023 року тут такі ціни. Кіоск знаходиться відразу біля центральної синагоги Києва, або ж синагоги Бродського. Це хоральна синагога, яка була відкрита у 1898 році, отримавши дозвіл від Сенату Російської імперії. У радянський час синагогу закрили. Тут була політшкола, військово-санітарний гурток, школа кройки та театр ляльок. Після розпаду Радянського Союзу влада Незалежної України передала синагогу єврейській громаді. 1 листопада 2023 року основні новини лунають з Палестини та Ізраїлю. А ще 1 листопада 2023 року на цій вулиці паркуються як довбойоби. Мені подобається традиція виносити стільці на двір, сидіти і дивитись на вулицю. Мені це нагадує Грецію, острів Крит. Зазвичай це власники невеличких магазинів чи майстери. Можливо, це власниця ательє винесла стілець для себе. Ти піднімаєшся трохи вище від ательє. Тут, на цій вулиці, нещодавно відкрили новий ресторан кримсько-татарської кухні «Мусафір». Думаю,
власники цього ресторану теж виставляли стільці на подвір'я в Криму. Мусафір з арабської перекладається як людина, яка йде шляхом. Зазвичай у вихідні мусафір стоїть черга на вулиці, але сьогодні дощить, тому люди стоять усередині приміщення. В день, коли ти будеш слухати, чи буде черга? Ти піднімаєшся на перетин з вулицею Велика Васильківська. 1 листопада 2023 року на будинку величезний банер, який рекламує набір до бригади Азов. Ти повертаєш ліворуч і йдеш по Великій Васильківській. Ти підходиш до кінотеатру «Київ». З 2019 року цей кінотеатр стоїть зачинений, оскільки нові орендарі не дуже поспішають використовувати приміщення за цільовим призначенням, тобто показувати кіно. А міська київська влада не дуже змушує їх це робити. Стати героєм треба зібратися у путь. Наша балаш знову.
5 октября, тобто жовтня, до Париж, тобто до Парижу. З Провансу мали прибути підводи з П, тобто... Свідиш, а ти беремо квесту. Тобто з хлібом. І про це великими червоними літерами сповіщали плакати, що з наказу міського радника були повивішувані на кожній вулиці. На розі перед ними цілісінький день вештався на рід, начебто перед ворітьми чогось нового, великого і загадкового. З голоднілим до кісток снився ситий рай. Величезні пшеничні пироги, білі паштети, круасани, булочки, багети, пампушки, які зовсім скоро шипітимуть у кожній ресторації. Тобто в ресторані. Вони не могли дочекатись. Коли вже? На кожній вулиці поставлять величезні столи. Коли вже? Дим пурхатиме з усіх камінів. Коли вже? Париж справлятиме загальний банкет, величезний шабаш. І найголовніше, щоб кожен злидень міг сам пекти. Зануривши свої руки по лікоть, у борошно. Коли вже? Цих всіх пекарів повісять на ліхтарях. Клятий пекар борошняний. Клятий пекар борошняний. Ми тебе повісимо. Ми тебе повісимо. Хрін смердючий свин рум'яний. Хрін смердючий свин рум'яний. Привітайся з бісами. Привітайся з бісами. Клятий пекар борошняний, ми тебе повісимо. Хрін смердючий свин рум'яний. Привітайся з бісами. Привітайся з бісами. Майер хоче говорити. Ви? А? Тобто ми? Ми з вами покинуті. Ми покинуті. Ми одіпхані. Ми одіпхані. Так, і зовсім скоро вони зірвуть з нас останній сюртюк. Тюк-тюк, а що зірвуть? Його теж. Із наших сорочок. Вони сплетуть мотузя. І нашими тілами доведеться вкрити усі вулицю Парижу, щоб ці кати змогли по-сухому проїхати.
тікати. А ти по-сухому. А як? Слухайте, хлопці. А чому б нам з вами сьогодні не померти? Наші тіла забруднюють усе повітря у Франції. Так. Від нас смердить. Так. А від нього найбільше. Так. До Версалю. До Версалю. До Версалю, хлопці. До Версалю. До Версалю через кордон. До Версалю через кордон. Сьогодні впаде Версаль. Сьогодні впаде Версаль. До Версалю. До Версалю. До Версалю. До Версалю через кордон. Через кордон. Сьогодні Версаль впаде. До Версалю через кордон. До Версалю. Чому б нам і справді сьогодні не померти? А й дійсно... Ми... потрухлявіли. Ми поніміли. Ми одіпхали. А ви чули, що сталося цієї ночі? Королева? Ну так. Що зробила ця стара курва? Королева клята курва! Вона клята курва! Так! Вона видала наказ затримати підводи з хлібом ще біля Провансу і відправити їх додому. Наш бідний Мірабо. Що? Ну наш бідний Мірабо, він став нижче трави. А цей борошняний повстанець Луї, він навіть не смів кахикнути. Навіть кахикнути не смів. Кахик. Кахик. Така на що вони присягались в палаті, ці комедіанти. Свобода. Вашого голоду ніхто не втишить. Можете собі спокійно збожеволіти. До Версалю. До Версалю. Через кордон. Через кордон. Сьогодні впаде Версаль. Сьогодні Версаль впаде. До Версалю. Через кордон. Як я тебе кохаю. Як я тебе кохав. Чи сказати тобі, як я тебе кохаю. Коли ти йшла маковими полями, сама як запашне полум'я маку, ти сповнена була вечірньою прозорою млою. І твої шати вогневою хвилею охоплювали тебе при західньому сонці. Але голова твоя хилилася до світла, і волосся твоє горіло і полуменіло від моїх поцілунків. Так йшла ти вдалечінь, і раз по раз озиралась на мене. А ліхтар в твоїй руці, він був неначе вогнена троянда, що так довго і далеко світив серед присмерку. Я побачу тебе завтра знову. Тут, під вікном каплиці. Тут, де горять свічки, і волосся твоє обертається в золотий ліс. Тут, де до твоїх ніг гнуться нарциси, ніжно, як ніжні поцілунки. Я бачитиму тебе всі вечори в години присмерку. Ми ніколи не будемо розлучатись. Як я тебе кохаю? Чи сказати тобі, як я тебе кохав? Ні горбина, я лиш вічерні дина. Ми любили, як камінь, і нічого я.
Зусь мене, обличчя бідне і зелене, у вікнах холодно і сіро, і вітром тіні зло. Хто у полях зіймає шию, того ніхто не розуміє. Того побільшує До Версалю. Через до Версалю через кордон. Доброго вечора. I lost a tooth, I lost my teeth, I lost a leg, I lost my dog, I lost an earring, I lost my father, I lost my voice, I lost my ticket, I lost the keys. Пані та панове, глядачі та глядачі, громадяни та громадяни, друзі і подруги, вітаємо вас в кабаре на кордоні. Екстер'єр – чисте поле, помаранчеве небо, забуте придорожнє кафе. Інтер'єр – екран з тканини, дерев'яна підлога, паркет. Зверху знаходяться дзеркала за дерев'яними ґратами. Вікна закриті щільною тканиною, що захищає наші з вами очі від помаранчевої заграви. Інтелектуальне моделювання відбуватиметься за допомогою 4 суб'єктів та спостерігачів, а отже, вітаємо вас в кабаре на кордоні. Забудьте про ваші проблеми і труднощі, адже кабаре на кордоні – це притулок та зірка дороговказ для всіх, хто блукає життям. Будь-яка модель тут може бути професійно відтворена нашими співробітниками та співробітницями. Місце чистих полів та обмежених просторів, квартирних будинків, мостів, лікарень та супермаркетів, лінальних просторів, фантастичних площин та побутових драм, місце страху, любові, радощів, сорому та інших відносних понять. Всі вони наявні в вакуумованому стані тут, на кордоні. До речі, будь-які кордони також до наших з вами послуг. Уявні та умовні, реальні та виявлені.
їх можливо креслити і переступати будь-де і будь-як. Головним є лише результат наших досліджень. Отже, модель номер 545275411-1 зірочка, знак питання. Чисте помаранчеве поле посеред поля кафе. Кафе суб'єкт 32. Тобто на шляху до кафе суб'єкт 12. Жінка. Топ, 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 топ. Шух, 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 шух. Топ, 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 топ. Тук, тук, тук. Зирк. Скрип. Стоп. Докторе. Так, це я. Можна? А що вам потрібно? Я більше не можу. Розкажіть, що сталося. Це тяжко, це боляче, але радше все-таки тяжко. Я тут і слухаю вас. Я більше не можу, не справляюсь, не стягую. Ну, я доктор, то ж кажіть. Я ніби співачка, якій відібрало мову, ніби легені залиті цементом, ніби десь в грудях тяжкий камінь, ніби в животі немає життя, всередині немає легкості, ніби кінчики пальців втратили свою чуттєвість. Ви, певно, хотіли сказати чутливість. Ай, ні, я хотіла сказати чуттєвість. Я нічого не відчуваю. А як щодо політики? Ні. Філософії? Ні. Математики? Ні. Футбол? Ні. Спорт як концепція загалом? Ні. Прогулянки з подругою? Лавандовий раф, подорож в іншу країну. Ваша родина? А, о, не засмучуйтесь, ми всі так чи інакше колись губили. Докторе, мій день скінчився. Я не хочу вас цим образити, але чи не могли б ви залишитись тут надовше? А навіщо мені залишатись тут довше? О, бо сьогодні за нами спостерігають десятки очей, і це було б добре, якщо б ви могли залишитись. Я не хочу образити і не маю на меті спровокувати конфлікт. Я лише хочу сказати, що мені не цікаво витрачати свій час, демонструючи іншим свої дії, роздуми і слова. Я не хочу, аби моя присутність обслуговувала глядацькі інтереси інших людей. І загалом я спокійно прагну уникати театралізації своєї буденності. На противагу довгим монологам під світлом софітів, я обираю чутливе і чуттєве спілкування з іншим чи іншою. А свою потребу в грі я закриваю розвагами зі своєю подругою. Вечорами ми граємо в брідж, Еліас або в пози. Вибачте, як грати в пози? На рахунок три. Ви стаєте в позу, якою уявляєте собі людину-павука. Раз, два, три. Тепер доктор задає. На рахунок три ви встаєте в позу, як уявляєте собі філософа Жюля Дельоза. Раз, два, три. Так, до побачення. Вибачте, можна я поставлю лише одне запитання? Так. Ви просто маєте вигляд людини, що має сенс. Ніби ви дали собі відповідь на головні питання і грайливо шукаєте відповіді на другорядні. Скажіть, чи вам колись доводилося втрачати... Це ще не підтверджено, що в вашому випадку йдеться саме про так втрату. Так ви самі сказали, що в моєму... Просто випадку... я не вважаю, що це доречно в кабінеті у доктора радитися з лаборанткою. Так, а навіщо я досі тут? Для того, щоб надати свою критичну оцінку моїй фразі, спровокованій патріархальним вихованням, а також, щоб запропонувати змінитися ролями,
аби за рахунок гри полегшити наші страждання, які ми завдаємо один одному, непорушно дотримуючись оцих от архаїчних конструктів. Тож, міняємося? Це трошки ближче. Докторе, мій робочий день закінчився. До побачення. До побачення. Добрий день. Доброго вечора. Доброго вечора, вибачте. А чого ви вибачаєтесь? Я завжди так роблю, вибачте. Все добре? Ні, все погано. Погано, зрозуміло. Це і є ваша скарга? Ні, розумієте, я дещо втратила. Втратили? Так, ну точніше, я не впевнена, що я це взагалі мала. А як можна втратити те, чого ви не мали? Не знаю, я дивна. Я цього не казала. А що ви кажете? Я кажу, що нам лише треба розібратися, в чому ваша проблема і як я можу вам допомогти. Яка проблема? Ну це ви скажіть, яка у вас проблема? Так, точно, вибачте. Мені складно формулювати свої думки. Мені взагалі дуже складно. Складно жити в такому світі і складно не жити в такому світі. Я відчуваю тривогу. І тривогу, яка охоплює мене з усіх сторін. Я ніби маленький сліпий котик. Все, який... Я зрозуміла, в чому ваша проблема. Помовчіть. Але ж я не помовчіть, договорила. Помовчіть, будь ласка. Зачекайте. Так, а що ми будемо робити? Я хочу... Я зрозуміла, ви втратили почуття злості, я вас вітаю. Злість – наймарніша з усіх емоцій, так казав Стівен Кінг, американський письменник. Без неї важко жити? Так. Вам би хотілося, можливо, її повернути? Так. Тоді почнімо. Добре. От зараз там треба посунутись, да, проходьте туди. Прям туди? Да, там за людей. Попрошу. Ага. Дякую. Добрий вечір. Добре. От бачите там стійка з одягом? О, да, далі за неї. Ага. Ви вже там? Так, я тут. Кричіть. В сенсі. Кричіть зараз, будь ласка. Добре. Нормально? Ви можете трошки нижче опустити голос? Нічого поганого не зробила. Я ж кажу, що мені складно жити в такому світі. Думаєте, я себе не влаштовую? Я тільки чую, що я когось не влаштовую. Ви часто чуєте, що ви когось не влаштовуєте? Всі? Да. Тут люди кивають. І як вам? Нормально? Хуй. Клас. Я втрачаю свій сенс. Свій власний сенс. Адже звідусіль чую, злість – це енергія. Енергія для того, щоб відстояти свої кордони, для того, щоб досягти мети, взяти своє, розчистити собі місце. Це її біологічний зміст. Це природна функція, що вбудована в нас. Тут немає ні поганого, ні хорошого. Але що мені робити, якщо вона в мене не вбудована? Що я можу з цим зробити? Я не знаю.
І я не знаю. Обережно тут розлила. Мене ви влаштовуєте. Але тепер я себе не влаштовую. Ні, тепер я себе не влаштовую. Ні, тепер там, там все ж таки, тепер я себе не влаштовую, на себе, на голос. Тепер я себе не влаштовую. Ні, там, оскільки це кінець сцени, там буде правильно сказати, тепер я себе не влаштовую. Так, так краще, так. Можна, будь ласка, музику? Докторка? Докторка. Докторка, це... Докторка. Це ви... Так, я докторка. Що у вас болить? Та я, власне, навіть не знаю, як сказати. Так, я зрозуміла. Повертайтесь. Дишіть. Не дишіть. Дишіть. Так, стоп, покашляйте. Ну, добре, добре, досить. Так, з вами все нормально. Можливо, і так, але не зовсім. Ну, це нормально, що не зовсім. Можливо. Можливо? Можливо, це не зовсім можливо. Що ви маєте на увазі, коли кажете, не зовсім можливо? Абсолютно можливо, це не зовсім. Можливо, я вас неправильно розумію. Можливо, так що у вас болить? Так справа в тому, що... Що? Ще нічого. Це неможливо. Можливо. Неможливо. Можливо. Неможливо. Можливо. Так неможливо. Ви пацієнт, я докторка. Ви прийшли до мене, і це означає, що у вас має щось боліти. Хочете, я вас вдарю? Розумієте, якщо ви мене зараз вдарите, або я зроблю собі надріз на шкірі, або я неправильно приземлюсь на ногу і зламаю її, я нічого не відчую.
Так і що? Чекайте, я закінчу. Ну, наприклад, якщо я буду зараз бити вас в одне й те саме місце протягом довгого часу, то на п'ятий раз вам вже буде не так боляче. На десятий біль майже зникне, на двадцятий ви взагалі нічого не відчуєте. Ваша... Як епіляція. Так, так, як епіляція. Ваше тіло адаптується. І... Бо якщо повторювати одну й ту саму дію, слова або відчуття, то з часом вони втрачають свій сенс. От і мої відчуття, які повторюються від повторюваних дій слів, вони втрачають свій сенс. Я як броненосець. Як хто? Я як броненосець. Але першопочатково він народився зі звичайною спиною. Вона була ніжна і тендітна, просто з часом вона огрубіла і перетворилася на панцир. І от я хочу, щоб мій панцир ви... видалили. Навіщо видаляти ваш панцир? Ну, бо я як броненосець. Але першопочатково я народився зі звичайною спиною, вона була ніжна і тендітна, просто часом вона огрубіла і перетворилася на панцир, і я хочу, щоб мій панцир ви видалили. Навіщо? Бо я як броненосець. Як і... але бо я як броненосець, але першопочатково народився зі звичайною спиною, вона була як ніжна. Хто? Бо я як броненосець, просто ви? Вона огрубіла. Я, бо я, бо... Хто ви? Бо я броненосець. Бо я броненосець. Вибачте, будь ласка, але мені все ж таки здається, що це досить етично радитися з лаборанткою. Тим більше вона має вигляд людини, що має сенс. Людини, що дала собі відповідь на головні питання і грайливо шукає відповіді на другорядні. Шановна лаборантко, вислухайте мене, будь ласка, і навіть якщо ви не дасте мені поради, я хоча б зможу бути почутою. Будь ласка, кажіть. На перший погляд, здається, що все працює, що слова означають те, що мається на увазі. На це ми розраховуємо, цього ми прагнемо. Але ж якщо одне слово повторювати досить довго, ви, мабуть, про таке чули, якщо одне слово повторювати досить довго, то воно втрачає сенс. Це, звичайно, суб'єктивно, бо не можемо ми всім світом повторити слово «кабаре», щоб воно втратило сенс на всій планеті і миттєво. Але ви, мабуть, про таке чули. Якщо одне слово повторювати досить довго, то воно втрачає сенс. А слово – це одиниця мови. Воно складається з морфем, з фонем, воно має сенс, має денотацію, конотацію, рід, відмінок і ще дуже багато всього. Але не дивлячись на це, якщо одне слово повторювати досить довго, воно втрачає сенс. От і я, як слово, я одиниця. Не мовна, звичайно, але, скажімо, соціальна, громадська, творча одиниця, я повторююся кожного дня. І ці слова, про які ми говоримо, що якщо одне слово повторювати досить довго, то воно втрачає сенс. Ці слова, я говорю їх постійно, кожного дня, я говорю одні й ті самі слова. Тобто я повторююсь, як ви можете чути, не тільки зараз,
а й кожного дня я повторюю слова і повторюю сама, а окрім того, я повторюю себе, себто сама себе повторюю, повторюючи ці слова і повторюючи себе сама, я сама себе гублю, гублю мову і втрачаю свій сенс. Yeah, thank you. This was amazing. It's like, oh no, what the hell is going on? Well. So, guys, I am happy to introduce to you our last time show. Okay, and hello to our American guests. Okay, guys, like, the previous part of the show was too complicated. Like, I get it. It was too complicated. So, from now, let's just relax, okay? Let's just have some fun. And I will ask you just a few little questions, okay? And like few simple answers from you. Like first question, are you ready? Перше запитання. Thank you, yes, of course. Like first question, who can understand me here? Raise your hand. Oh my God, right. Not so many people. So, okay, other people will just enjoy my charisma, right? So, second question, where are you from? And this is question for you as well, our American guest. Okay, who will be first? You were so brave. Where are you from? Okay, where are you from? From which city exactly? Kyiv City, super. Maybe like, let's just do some applause, right? Because it's our show. Woo-hoo! Okay, like I'm going to ask someone from here. You want my question, right? Where are you from? I'm from Ternopil. Oh my God, I love this city. Thank you so much, applause. Applause for a brave girl from Ternopil. And this zone. Okay. Hi. Hi, where are you from? I'm from Сарни, it's Рівне region. What? Сарни. А можна українською? Так, місто Сарни в Рівненській області. Ah, yes, I heard from this city. Thank you so much. Okay, and what about our American guest? Like, can you just move a bit and we can see? What? Ah, this is our next question. Okay, I will explain you the rule of the game because it's not just a like theatrical scene. Here is a game. I will ask you three questions and person who will answer all questions correctly will win the prize. Woo! Oh my God, prize! Everyone adore prize, right? So, if you want to... I love you. I'm just in love with you. Okay, three questions. If your answer is yes, you should raise your hand, okay? If no, don't raise your hand. If you don't understand anything now, enjoy my charisma. And Anna Maria. Charisma, Yulia. Okay. First question. What are you saying? Like, no, just say. Sorry, it's fine. Look, you can ask me. I will repeat it. So, first question. Are you enjoying this evening? Yes. Raise your hands if you answer it. Yes. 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 Піднімайте руки. У вас усіх вечір. What just happens here? It's like a sad zone, right? Yeah. Oh my God. It's the atmosphere here is so... It's hard to always like stay here. Class. Okay, second question. Друге запитання. Is theater needed right now? Yes. Yes. See, it's a zone of students from theater university, I believe. I just guess, right? So, you guys think that... Okay. Thank you. Guys, and we are going to the... Last question. Oh my God. Yes. Look, someone answered yes. Someone from is what? Is yes needed? Sure. Like, you know, all the thing with online translation is so hard for me. Because theater is about spirit, right?
Last question. Yes. Наступне запитання. She's amazing. Last question. Do you make sense? Yes. Everybody makes sense. Everybody makes sense. Yes. Yes. 400%. Guys, all this zone. You know, guys, I do believe that we have our winner. Oh my God, we have a winner! Переможець! Excuse me. I'm actress, like I'm acting here. Can I? Юля, our winner. Our winner is... You want to be a winner? Who is it? You even don't know what prize is. Surprise? The winner is... You. You just win. Three minutes. Oh. Добре. Насправді, я монологи дуже не люблю. Я просто лялькар, мені треба в руки щось мати. Але, да, монолог. Мій монолог буде про час. Я постійно втрачаю час. Навіть зараз я продовжую це робити. Я спалюю його, як кисень в легенях. Я, як і ви, така часомашина. Я працюю на часі. Перетравлюю його у шлунку. Артерії переганяють час всередині мене. Час мій виділяється залозами і розчиняється в печінці і нирках. Споживаючи час, я втрачаю його. Пропускаю крізь себе і втрачаю. Лише мої траєкторії можна назвати корисними чи доцільними в певний проміжок часу, хоча і це не матиме жодного сенсу, адже моя траєкторія, вона одна і єдина можлива. Мені 24 роки. Ця цифра означає мою часопропускну здатність на цей момент. Через те, що кожної миті я можу померти, як зараз, або тепер, або миті пізніше, то і часопропускну здатність правильно вимірювати лише по факту прожитого часу. Так от, 24 роки я вже пропустив крізь себе. Кожного дня я обробляю один день часу. Це рівно година часу на годину, хвилина на хвилину і секунда на секунду. Час ніколи не закінчиться. Закінчиться лише моя здатність його поглинати, бо кожна часомашина має свій час роботи. Як дерево не закінчиться, якщо терміт припинить його гризти, так і час не закінчиться, коли я припиню його споживати. Але це неважливо, це нас не цікавить. І ця проблема втрати часу, я не хочу її позбуватися, я хочу її дослідити, бо... Ви маєте розуміти такі речі, докторе. Ми вас і вигадали як абстрактного персонажа для того, щоб ви розуміли такі речі. Всі ми хочемо жити своє життя. І дуже часто нам здається, що ми за кермом. Комусь, може, не здається, але це вже лірика. Але, докторе, ми не за кермом. Ми самокеровані. Ми часомашини. Ми терміти, що гризуть те дерево, а йому немає кінця і краю. Воно нескінченне. Воно не має часу. Воно і є час. І от вам свобода. Можемо рухатися лише в одному напрямку. Вперед. Докторе, я прямо зараз хочу витратити свій час для того, щоб вам це розповісти. Щастя часомашини не в свободі, а в тому, щоб виконувати свою роботу. Наша робота – обробляти час. Це складна робота. Інколи це боляче. Інколи це нестерпно боляче. Але хтось має її виконувати. Кожного дня обробляти один день часу – це рівно година на годину, хвилина на хвилину, секунда на секунду. І відчувати щастя. Щастя і вдячність, докторе, за втрачених друзів, за покинутих дівчат, за маму, папу, за Юлю Лінник, за Ілюшу Мірошника, за Анну Марію Баранову. Вибачте, аж час вийшов. Докторе, допоможіть мені, будь ласка. Докторе.
Слухайте, ви тільки що була докторка. Давайте не будемо змінюватися ролями і продовжимо просто як було. Докторе, ми з вами знаходимося в забутому на периферії кафе. Навколо нас пустеля, випалена земля і обрій. Ми оточені вічною загравою, тож ви знаєте, в цьому світі, де все, що ми маємо, це кафе, цю периферію і цю розмову, яка може закінчитися будь-коли, навіть тепер, або тепер, або зараз. Знаєте, я думаю, що я можу просити у вас допомоги, незважаючи на те, як я називаюся в цьому сценарії, адже сенс однаково втратили всі. Мені страшно. Я все це знаю, але коли ви зараз тут це кажете, то мені стає дуже страшно. Я не бачу виходу, не бачу надії, я бачу тільки заграву. Я теж. Я бачу заграву і випалену землю, яка всмоктує нас в себе одне за одним. Докторка, скажіть мені, будь ласка, з наукової точки зору, філософія – це ж наука, а ви докторка філософії, так от скажіть мені, з наукової точки зору, якщо відчуття сенсу – це, скажімо, 100%, якщо цей сенс був рівномірно розподілений між нами всіма, і по мірі того, як ми зникаємо у випаленому ґрунті, той сенс поступово зникає. Так. І не треба більш дотримуватись почергово. Бо всі ці роздуми – це один суцільний монолог, який стоїть на повторі у нашій свідомості. Як пісня Девіда Боуї, відправлена в космос на вояжері, стоїть на повторі, крутиться знову і знову, і знову, і знову. І залишається тільки одягати окуляри, аби на залишках випаленої землі шукати цей сенс. Адже сенс – це сила, яка нічого і ніколи не поверне з дна випаленої землі. Але сенс – це сила, яка дозволить крізь відкриті двері подивитися в заграву. Дивитися так міцно, сильно, як тільки можеш, не заплющувати очі. Адже вихід з цієї пустелі один, і він наскрізь. Хочу дивитися за кордон, за межі, за лобі, за горизонт. Хочу креслити і переступати. Хочу припиняти бути собою кожного дня, вдихати повітря, роблячи його своєю власністю, і видихати вуглепи свій газ, відпускаючи в світ частинки себе. Нехай вони розчиняються, нехай вони загубляться та забудуть про мене. Нехай я забуду про себе на останньому кордоні. На останньому горизонті нехай мої очі засліпить помаранчеві заграва, і я вже нічого не побачу. Але побачить інший я, той, яким я стану. Хочу тільки ставати ширше, тільки ставати світом, тільки дивитися за обрій та помирати, стаючи цим обрієм і сліпити в очі тим, хто дивиться за горизонт. Хочу дивитися і бути одночасно, спостерігати явище, яким я є. Хочу перестрибувати самого себе, грати в чехарду самим собою, стрибати вище своєї власної голови. Хочу вигадувати і креслити кордони та перетинати їх, а потім зірвати всі ці стрічки з паперу, пластику, бетону, заліза, плоті, крові і сказати, що я пожартував, що все це я вигадав, що світ почав ділити саме я, бо ж тепер є перше і друге, а тільки тоді виникає сенс,
бо якщо є тільки одне, то немає з ким йому поговорити і кому себе протиставити, кого любити і на кого злитися. І тому я хочу креслити ці лінії, створювати, перетинати, а потім в самому кінці зірвати, як монахи, які цілими днями викладають мандали з піску, що потім вітер одномить знищив їх. Я хочу розділити все, що можливо, бо ж зустріч після довгого розлучення найважливіша. І от, коли світ стане не першим, другим і третім, і коли всі мої лінії знищить вітер, я хочу подивитися за горизонт останній раз. Поспішай язиком твоїм, і серце твоє нехай не спішить вимовити слово перед Богом. Бо між вами кордон. Бог на небі, а ти на землі. Тому нехай слова твої будуть скупі, бо як сновидіння бувають при величезній кількості турбот, так голос нерозумного пізнається при величезній кількості слів. Всемогутній Боже, так, я обіцяла мамі бути слухняною. Обіцяла не капризувати, але... Ну, чи легко дотримати обіцяного? Мені важко. А я вже... Я вже стільки разів собі казала, від завтра я змінюсь. Але може зараз це і справді буде востаннє. Я дотримати обіцяного слова хочу, правда, але... Ну... Але ти мені допоможи, Боже. Ну бо ти сотворив цей світ, який обертається навколо власної вісі, і сонця, і ти сотворив його полюси, паралелі, меридіани, півострови, побережжя, затоки, протоки, узбережжя і... Ну і нічого не стається в світі без твого дозволу. І за одним твоїм побажанням розливаються ріки, і королі розпочинають війни або складають зброю, і ти один всемогутній, і до тебе всі приходять, а ти вже або дозволяєш, або не погоджуєш. Ну, я вірю всім своїм серцем маленьким, в доброту твою, і в розум твій. Якщо я ще чогось не розумію, то це лише тому, що я ще маленька. Ну, і не надто розумна. Але, от,
Ти мені пробач моє блюзнірство, але... Але я мушу бути щирою з тобою. Тож... Боже, от... якщо ти хочеш, щоб всі люди були добрими і справедливими, ну... Чому ти не зробиш всіх добрими і справедливими? Навіщо ти дозволяєш людям грішити? І... Ну і чому ти не дав людям сильнішої волі, аби от хтось, що собі задумає, ти міг зробити? Ну бо я ж стараюсь. Я стараюсь. Але не допомагає. І зазвичай справа, вона ж в чомусь такому дрібному, несуттєвому, а я не можу поступитися. Ну, це правда, я відповідаю лише за саму себе, але вся ця брехня, чутки, нещирість, ну вони ж так псують людині життя. Боже, я не хочу бути капризною. Я хочу бути слухняною, робити те, що мені скажуть, але... Ну, допоможи мені, Боже, ну поділись зі мною хоч би зернятком твоєї всемогутності. За один лише день ти сотворив цілий світ. Так зараз просто промов, нехай усі діти стануть слухняними. І нехай же це збудеться за волю твоєї. Ти мене не висмієш, всемогутній. Я сам буду себе сміятись. Ну чим я є? Кількома літрами брудної води? Помиї вкритої шкірою, так? Таким ти мене створив, всемогутній, щоб себе повеселити. Так, думку ти окрилив, але життя щоденно ці крила відгризає. Ти знаєш? Ти знаєш, я б, може, і ладен був крилами неба досягнути, але воно лише ж для люблячих тебе, для вірних, для вперто відданих, так? А в мені ані крихти нема оцієї любові, віри, покірності. Один лише бунт. Ну гаразд, добре. Ось я. Я стою перед тобою. Ласка, я твоєї не прагну. Кари не боюся. Ти знаєш, я в собі свій світ маю. І в цьому світі я Господь і Бог. Я ж є частинкою тебе. Ти сам проти себе збунтувався. Я Бог. І я викликаю тебе, Боже, як рівний рівного на бій. І всемогутньому Богу, що висміює, я протиставлю Бога, що мститься. Бо я ненавиджу тебе. Знищую тебе в собі, всемогутній.
всемогутній. І твоя всемогутність тобі очі засліпила. Ти всесильний. Ти всесильний, блядь, ну як? Ну ти всесильний. І ти нічого не можеш проти всієї тої брехні, ненависті, що люди навколо виростили. Ти не всесильний. І ти не всемогутній. Ти сліпий і безсилий. Ти пустий. Я вірю, ти мене таким створив. Ти мене таким створив, щоб я міг тобі це сказати. Щоб хоч хтось міг до тебе таке промовляти. Ясновельможний, Господи Боже, смішно, наївно, недоречно, смішно. Як тебе називати? Все благий, все могутній. Як? Кажу ж, смішно, недоречно, по-дитячому, я і дитина, я і ти. Як тебе називати, Господу? Бога назвав я Господом. Написав з великої літери, або навіть винайшов іншу велику літеру тільки для слова Бог. Боже, Боже, і нічого більше. Боже, мені бракує слів, щоб означити неміч мою. У мене нема слів, щоб неміч назвати немічу, бо тільки неміч моя і є великою і може дорівнятися до величі твоєї. Все благий, все могутній. Безпорадність, безсильна, неміч, ницість, навіть не хробак, навіть не мураха, навіть не ніщо, не ніщо. Великим є ніщо, а я навіть не безкінечно маленьке щось, бо й безкінечність великою є, а я просте собі, щось. Я не назву тебе сильним, великим, безсмертним, бо за це можуть образитися люди, які вважають себе сильними, великими і безсмертними. Не забувай, Боже, що люди бувають великими і безсмертними. Уважніше вдивляйся в землю, ти мусиш добре її знати. Ти ж пам'ятаєш нашу землю? Вона обертається навколо сонця. Це нічого не означає. І я вже не можу інакше. Не можу інакше, не вибачаю за це і не прошу мене простити. Не можу, і ти мені не дорікнеш. Thank you.
відчуваю, що раніше належав собі, а зараз собі не належу. Четвертого лютого 2022 року я записався в добровольці. Нас навчали займатися вуличними боями, а потім нас викинули в поле Донецької області. І все, чого нас навчали, виявилось непотрібним, бо ми, блядь, в полі Донецької області. Я записався в добровольці 24 лютого 2022 року. І нас висадили в поле Донецької області. Ось уже 2 роки я в норах, ямах, полях Донецької області. Це 10 кілометрів від лінії розмежування, і над нами постійно літають снаряди, гради, урагани. І ось уже 2 роки я в полях, ямах, норах Донецької області. І це майже одна і та сама місцина. За це літо ми просунулись на 10 кілометрів і втратили 500 метрів. Це дуже мало, але це найкращий показник в Україні, і ніхто не зміг зробити більше. За літо ми просунулись на 10 кілометрів і втратили 500 метрів. І це найкращий показник, і ніхто в Україні не зміг зробити краще. Ми просунулись на 10 кілометрів за літо. Боєць з моєї роти загинув 16 травня, і з того часу у мене ком в горлі. У мене ком в горлі з 16 травня. Четвертого лютого 2022 року я записався в добровольці, і я відчуваю, що раніше я належав собі, а зараз собі не належу. І нас всіх добровольців зарахували до мобілізованих, і у нас нема можливості піти. І я можу або померти, або бути важко пораненим. І це 2 варіанти виходу з армії. Я відчуваю, що раніше я належав собі, а зараз собі не належу. І я не можу нічого планувати, і моє життя не належить мені взагалі. 24 лютого я
записався в добровольці. А потім у мене почались дуже жорсткі контрасти. Ну, бо війна, яма, вбивства, потім дрони, а потім якась кирилівська. І я повністю дезорієнтована людина, яка радіє, коли в мене ніхто не стріляє. І тут я маю бути м'яким, а там я маю бути жорстким. Бо там армія, там піздець, я от не розумію, яким я мені бути, і що мені робити. Бо тут я маю бути м'яким, а там я маю бути жорстким. І починається якась дереалізація і тут, і там. І я не знаю, яким я маю бути, і я не знаю, що мені робити. Така дереалізація і тут, і там. Психіка дає збій. Бо тут я маю бути м'яким, а там я маю бути жорстким. Бо там армія, там піздець, і мені треба бути жорстким, а тут я маю бути м'яким. Психіка дає збій. Я мрію. І я мрію, що колись будуть часи, коли мене ніхто не буде хотіти вбити. А коли війна закінчиться, то я піду в ліс, з палкою піду в ліс, в Карпати, на півроку або на рік. Взагалі я мрію про часи, коли я буду просто байдикувати. Взагалі нічого не буду робити, не буду ні з ким спілкуватись. Я просто піду в ліс з палкою, я піду в Карпати. Можливо, я піду на рік, можливо, на півроку, а може назавжди. А ще мені сняться сни. На війні сняться жахи і сниться секс. І от я лежу на ліжку, і мені сниться сон. Я лежу на ліжку і думаю про Чорне море. Я просто лежу на ліжку і думаю про Чорне море. Я просто думаю про Чорне море. Я лежу на ліжку і думаю про Чорне море. Лежу на ліжку і думаю про Чорне море. Я равлик з великою мушлею на спині. Я як правлик з великою мушлею на спині. І я несу з собою всі мої сни і все моє попереднє життя. Я повзу по війні, залишаючи слід слизу. Я маленький равлик з великою мушлею на спині, і я несу з собою всі мої сни і все моє попереднє життя. І я повзу по війні, залишаючи слід слизу. Я повзу по війні, залишаючи слід слизу. А щоб не заснути, я кричу до неї: чуєш ти, війна? А давай один на один. Це буде така дуель равлика і війни. Слиз проти вогню. Пиво проти напалму, серіали проти мін, книжки проти реактивних залпових снарядів, робочий перекур проти диверсійної групи, дружні образи проти ядерних ракет, дружні п'янки проти танкових батальйонів, прокрастинація проти диктатора. Дуель равлика і війни.
а живий залишиться тільки хтось один. І це буду я, бо я воїн. А ти? А ти просто йобана війна. І моя мушля, вона проживе ще один день, а мої слюні співатимуть переможну пісню. І я проживу ще один день, і це буде мій день, відвойований у війні. Лежати на ліжку. Я буду думати про Чорне море. Thank you.
Взагалі, я іноді думаю, я прокидаюся, думаю, все нормально, я на війні. І почуваюся більш-менш. Ну, я навчився так казати, коли питають, бо бувало гірше, бувало краще. А я десь поміж, тому більш-менш. Thank you.
Щиро вам дякую, що ви всі були присутні сьогодні вечір. Thank you so much. Ще раз для всі наші актори. Друзі, чи ви можете міняти на камеру? Яку камеру ти маєш, Даня? Чи ти можеш, прошу, на прямий ефір міняти на камера 3? Ніхто нічого не бачить. Чи ми можемо теж показати камера 3 на екрані, прошу? Hi, America! Тоді я просто хотіла спитати когось у аудиторію, що хоче щось або сказати, або питати, щоб ви могли перекладати на нашу аудиторію міжнародно. Хтось хоче щось комусь сказати? Всі так боюються. Everyone's very scared to ask questions. Вибачаємося це. За це вибачаємось. Але, ну, thank you so much for being a part of our live stream. І щиро вам дякую, що ви були присутні на наш прем'єр. Сподіваюся, що вам сподобалося. І ми можемо продовжити наші розмови про сьогодні у барі. Щиро вам дякую. Добре.